Воду можна набрати зі свердловини. Їх свердлують на лівобережжі Дніпра. Аби забезпечити населення технічною водою, облаштовують колонки. Вони не залежать від централізованого водопостачання і ними можна користуватися у випадку непередбачуваних ситуацій, як-от блекаут. Дніпро взяв до уваги сумний досвід прифронтових міст, де через бойові дії тисячі людей залишилися без води. Накачала води зі свердловини наша Анастасія Вільхова. Протестувати нову свердловину приїхав пан Валентин. Чоловік з Підгородного, жаліється. В колодязі вода солона, а в крані – і ржава. Тому доводиться їздити за водою аж у Дніпро. У мене води на усадьбі повно, моря води, але вона не пригодна піти. Можна піти, ну, чай стає такий мутноватий, кофе мутновате, треба її очищати. Я приїжджав раніше в інше місце по воду. Там вода отлична, найкраща в місті. Але там зараз колонка закрита на ремонт. Ця свердловина вже пройшла експертизу. Перші проби показали – вода за хімічним складом придатна до приготування їжі. За біологічними показниками є відхилення. Тож це свідчить – вода не питна, а технічна. Та ці елементи можна нейтралізувати кип'ятінням, каже ініціатор проєкту Дмитро Киселевський. Зазвичай в Дніпрі вода на невеликих глибинах не питна, вона технічна вода, адже ми живемо не в Моршині, не в Трускавці, ми живемо в Дніпрі. Але тим не менше, після кип'ятіння, як свідчать аналізи, навіть цю воду можна пити, її можна вживати для приготування їжі, тому це хороший такий страховочний варіант на випадок якихось надзвичайних обставин. Колонка стане у пригоді людям, які живуть поруч. Дніпрянин Сергій ще не робив запаси та радіє. У випадку тотального відключення буде з водою. Не придеться ходити, купляти. Ну, в принципі, все добре буде. Хай ще поставлять пару штук по всьому району. І буде нормально. Подібні свердловини б'ють і в інших районах Лівобережжя. Зараз працюють на вулиці Березинській. Один такий шпур здатен забезпечити водопостачання у двір з більш ніж 40 під'їздами. Насоси, які подають воду на 9-поверхівки, вони працюють від світла. Звичайно, якщо світло відключається, відключаються і мотори, і подача води призупиняється. Звичайно, мені важливо для того, щоб мої люди могли користуватися водою. Якщо ж зараз це ще не критично, але ми готові до більш гіршої ситуації, і тоді нам буде просто необхідна ця вода. Місце для свердловини обирають неабияк. Спочатку вивчають мапу з підземними комунікаціями, тільки після починають бурити. Грунти тут пісок, більше нічого тут немає, глини, ну, небагато, 3 метри. А так, треба дійти до водоопору і зупинитись 27-30 метрів. І буде закінчена ця скважина. Це гідробуріння, воно буре водою, там бур з лопастями. Він розбурює, вода виноситься наверх, далі стоїть роботник та викидує лопатою пісок. Вибурену породу і все, далі ствол чистий виходить і можна опускати труби. На те, щоб з колонки зацебеніла вода – один день. Ще практично тиждень, аби привести до ладу прилеглу територію та встановити антивандальний захист. Свердлують без жодної державної гривні. В якості спонсорів, меценати та просто небайдужі дніпряни. Один з таких – і пан Дмитро. У нас там немає якихось таких колонок, де можна набрати воду. На алеї є бювет, але взимку він не працює. Ну, взагалі, тільки літом. Також прочитав, що встановлюватися буде не за бюджетні кошти. Запропонував допомогу фінансову. Ну, я перерахував 1000 гривень. На лівому березі Дніпра пробили вже 9 свердловин. У планах ще 8. Вода пройде лабораторне дослідження, результати можна дізнатися, відсканувавши QR-код поруч із колонкою. Цей сюжет ми знімали напередодні тотального блекауту, який 23 листопада спричинила по всій Україні ракетна атака рашистів. І вже наступного дня до свердловин вишикувалися черги містян. Тож справа варта клопоту. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».